Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене немає запитань до представника президента, з повагою до пана Герасимова. У мене є питання до президента особисто, Петра Порошенка. У мене є запитання до уряду, і в мене є запитання до компрадорської більшості в парламенті, яка позбавляє можливості дітей із сільських родин, дітей з малозабезпечених сімей, дітей-сиріт отримувати професійно-технічну освіту. Я розумію, що ваше завдання – перетворити Україну на бананову республіку, вивозити звідси, як колись Миклухо Маклай у папуасів вимінював золото на дзеркальця. От так само ви хочете з України вивозити сировину, не створювати робочих місць. Українці будуть без роботи у результаті такої політики, але вас це мало хвилює. На відміну від вас, нас хвилюють ці питання. Ми хочемо, щоб в українців була робота достойна, щоб була зарплата і щоб Україна була конкурентоспроможною у нинішньому глобальному світі. Що рухає нинішніми країнами, які є в фарватері економічного розвитку? Це знання і це технології. Яким чином можна бути розвинутою країною, коли ви позбавляєте можливості дітей, українських дітей, отримувати знання? Не кожен може бути юристом і економістом. Комусь треба бути столяром, муляром, будівельником, свинаркою, дояркою і механізатором. Ви сьогодні виписуєте з-за кордонів губернаторів і міністрів, протріть очі і подивіться на українських людей, які готові замінити всіх на світі. Від президента я заміню, а всі інші замінять інші люди. Ви із-за кордону привозите так званих фахівців, кожного бомжа обтрусили, дали український паспорт, замість того, щоб українці піднімали нашу країну. Тому ми опоненти такої вашої політики. Я можу відповісти.